рестивний, коли він опускає свою голову. Що це нас вчить? Тобто, що людина, яка достатньо пожила, людина, яка освічена, розумна, вона ніколи не ходить занадто піднятою головою. Вона завжди ходить, вона так дуже скромно себе поводить. Тобто, мудра людина, більш приземлена, так. І, відповідно, була дуже цікава історія про генерала. Генерала звали Сунь Пін, і він йшов на війну. Зібрав велике військо, він був таким дуже приземною такою людиною. І одного разу він пішов, було велике військо, і одна жінка стояла дуже плакала. Проста собі жінка стояла плакала, їй питається, чому ти плачеш? А вона каже, ви знаєте, в мого сина нарвала нога, тобто в нього там на нозі розірвало палець, і такий в нього був нарив. І Сунь Пін, сам генерал, він побачив це, підійшов, схилився і висмоктав своїм ротом оцей нарив. Ну, дуже така, уявіть собі, це в Україні відбувається, так? Дуже така цікава ситуація, неоднозначна. А їй говорять, що чому ж ти плачеш, сам генерал, твоєму простому синові невідомому? Це зробив. Тобто це велика честь для нього. І ти повинна радіти, що цей генерал зробив. А вона каже, ви знаєте, минулого разу була така сама ситуація і з моїм чоловіком. У нього теж була травма, і теж до нього підійшов генерал і теж зробив отак. Каже, і мій чоловік на бою втратив життя за цього генерала. Я очікую, що мій син не повернеться. О, що це нас вчить, що в давньому Китаї дуже добре розумілося, що правитель повинен бути служителем, і він повинен бути дуже низького польоту, розуміти становище, і тільки так досягалася певна ефективність. Наступний слайд. Ще один. Так. Байка номер два. Байка номер два. Так. Тут прочитайте. Така приказка. Наказувати три рази, інструктувати п'ять разів. Одного разу імператор запросив великого полководця і хотів перевірити, на що він здатний, цей полководець. Полководця звали Сунь Цзи. І він дуже довго розпитував його, а потім він вирішив, що його якось проінспектувати, перевірити. А як перевірити? У імператора був великий гарем, дуже багато наложниць. І він попросив, щоб Сунь Цзи показав, як він володіє мистецтвом війни на основі системи наложниць. І відповідно Сунь Цзи полководив цей. Виставив всіх наложниць і почав їм розповідати, інструктувати. Він інструктував, що вони мають робити, як повертати наліво, направо. І він повідомив, що це навчання, і це навчання дуже серйозне. Коли ж він почав показувати, хотів показати імператорів, чи хотів перевірити, як вони зрозуміли команди, ці дівчата почали дуже сміятися. Вони не дуже сміялися. Він каже, я хочу повторити, і він повторив знову. І так було декілька разів. Потім він каже, якщо тоді він призначив двох дівчат, які мали керувати цим, вибрав найкрасивіше дівчат наложниць, які мали керувати цією структурою, і вони далі сміялися. Тоді він в цій грі наказав їм відрубати голови, але вже по-справжньому. І імператор, він спостерігав за цим всім. Причому імператор йому дав повну владу на цю ситуацію. І коли спостерігав за цим всім, він попросив, щоб Сунь Цзи зупинився. Але то відмовився. І він відрубав голови. І тоді, після того, ці дівчата вже всі інші, що залишилися, дуже добре слухалися.
вони виконували всі команди цього полководця. Ну, здавалось би, дуже жорстка байка, да? Але ця байка дуже модельна для страждання Китаю і для теперішнього так само. Тобто, якщо є закон, про нього повідомлено, і про те, що повідомлено, воно повинно виконуватися. Якщо ж воно не виконується, то через деякий час стане оператором. І навіть імператор, тобто якась особистість, яка має найвищу владу чи що, вона не може змінити закон. І це виконувалось дуже багато разів у історії цієї країни. І з цієї точки зору в мене велика повага до цієї країни, тому що рано чи пізно вони намагаються, щоб ситуація була справедливою навіть для найменших людей. Наступний шаг. Інший бік. Наступний. Зараз. Так. Ну, це така китайська карикатура. Вона показує про котика і мишку. Так. І цей котик з мишкою, вона забирає в нього драбину. Забирання драбини. Це дуже цікава така фраза у одному з військових трактатів, про який я більшості сьогодні буду говорити. Це Сунзи Мінфа або Мистецтво війни Сунзи. Говориться про те, що для того, щоб досягнути чогось, завжди повинно бути надзусилля. Тобто потрібно поставити своїх людей в ситуацію, коли вони не мають ніякого іншого виходу, як битися. І поводити з людьми потрібно так, тобто своїми воїнами, як наче це їхній останній шанс, і більше нічого не може бути. Тобто поводити з ними потрібно так, тобто це така метафора. Як наче ви їх заганяєте на хату і забираєте драбину. Як наче вони, єдиний вихід, який в них залишився, це померти. І тоді будь-що може бути досягнуто. Прошу далі. Наступний слайд. Так. Ну, це переважно фрази із...